З кожним роком зростає кількість захворювань правцем, які в багатьох випадках закінчуються летально. Відмовляючись від вакцинації, кожен наражає себе на небезпеку, адже щеплення проти правця дозволить перенести захворювання в легкій формі та запобігти ускладненням, розповідає директор Центру громадського здоров'я Олена Гандзюк. У нас помер чоловік від правцю у нашій області. Я повинна сказати, що за останні 10 років це третій випадок, тобто правцю не так багато. Але чим небезпечний правець? Правець небезпечний тим, що без вчасного звертання, без щеплення, без вчасного звертання до лікаря, без введення протиправцевої сироватки людина помирає. Правець – дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке може виникнути після будь-якої травми, оскільки в рану можуть проникнути спори збудника. А бактерія, яка потрапила в організм, виробляє токсин, що уражає нервову систему. Збудником, у якого є клостридіум тетані, потрапляє, зазвичай людина хворіє на правець тоді, коли отримує ушкодження шкірних покривів. Це може бути або травма, опіки, може бути якісь порізи. Ось і спори цієї бактерії потрапляють в рану, відповідно, і вивільняє специфічний токсин, тетаноспазмін називається. Відповідно, він є причиною всього цього тяжкого перебігу захворювання. Олена Гандзюк наголошує, при перших симптомах правцю необхідно терміново звернутися у лікарню за допомогою фахівців. Основна симптоматика, яка з'являється на 21 день, це напруження м'язів. Болі при ковтанні, спазми незрозумілі. І якщо ми знаємо, що в нас перед тим було якесь поранення в ґрунті, там найнебезпечніший іржавий цвях, метал в землі, що був контакт із землею, тому що ці спори живуть в землі і в кишково-шлунковому тракті тварин, або кусала тварина. Смертність від правця становить більше половини від усіх захворілих. Високолетальне захворювання, смертність на нього перевищує більше 60% і лікування, відповідно, дуже тяжке, так як токсин вже попадає передні роги спинного мозку, тобто вражає рухові центри, відповідно, і коли вже попав туди токсин, його звідси дуже важко звідси виводиться. Тобто, по суті, ми лікуємо вже по факту саме захворювання. Педіатр Олександр Дейнеко наголошує, робити щеплення необхідно не лише в дитячому віці, а й у зрілому. До того ж, після настання 16-річного віку ревакцинацію проводять кожні 10 років. Починаючи з 2 місяців життя дитини, це 2-4-6 місяців, потім іде ревакцинація в 1,5 року, і в 6 років у нас іде друга ревакцинація, і слідуючі дози йдуть подальші кожні 10 років. Тобто це дуже важливо, кожні 10 років робити ревакцинацію, поновлювати імунітет. Дар'я Солодовник, Ярослав Малко, випуск новин.